Мої вітання усім телеглядачам. На часі програма «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про енергоефективність, енергозбереження. І розкаже нам більше про це прес-секретар громадської організації «Екоклуб» Інна Белеш. Доброго дня, пані Інна. Вітаю. Скажіть, будь ласка, за останню інформацію, рівненські природоохоронці створили перший в Україні револьверний фонд для приватних домогосподарств. Розкажіть про це більше, що це таке і навіщо створено? Передусім скажу декілька слів про громадську організацію «Екоклуб». Громадська організація була зареєстрована в Рівному в 98-му році. І, в принципі, з того часу ми займаємося збереженням довкілля. І оскільки найбільший негативний вплив на довкілля здійснює енергетика, всі наші проекти таким чи іншим чином пов'язані з енергетикою. Сьогодні ми навчаємо енергоменеджменту чиновників по всій Україні, ми організовуємо просвітницькі тури, акції, де спілкуємося з пересічним українцями, з населенням. Ми навчаємо людей, як робити сонячні колектори. Проводити майстер-класи? Так, майстер-класи по навчанню, як робити ці колектори, власне. І також намагаємося підвищуємо енергоефективність, енергонезалежність українців і, звичайно ж, займаємося утепленням. Тобто ми проводимо такі консультаційні тренінги, семінари і розповідаємо людям, як утеплювати і чим утеплювати свої помешкання. Власне, ідея з револьверним фондом звідти і виникла. А ідейник взагалі, хто придумав таку штуку? Спілкуючись із українцями, ми побачили, що, на жаль, до сьогоднішнього часу не утеплення та енергоефективність, на жаль, не були пріоритетними серед українців. І ми побачили, що існує брак знань про те, чому це необхідно, що це дуже вигідні інвестиції, що це також вирішення екологічних проблем і що існує брак усвідомлення, які інструменти фінансові ми можемо залучати для того, щоб утеплити наші помешкання спільно з, наприклад, міською владою, з державою. І, власне, так виникла ідея створення револьверного фонду, щоб допомогти людям залучати кошти на утеплення приватних помешкань. Яким чином діє сам фонд і на яких мешканців він розрахований? Власне, скажу більше трішки про сам револьверний фонд. Уже механізм його дії описується в назві, тому що револьверний від англійського слова означає поворот, обіг. І цей фонд створений для надання, цей фінансовий інструмент надавання поворотної фінансової допомоги людям. В нашому випадку це власникам приватних домогосподарств на утеплення будинків, на купівлю твердопаливних котлів, на модернізацію тепломереж їхніх будинків та інші заходи. І насправді ця ідея не є нова для європейських держав. І в Україні вона не є новою, уже функціонує ряд револьверних фондів у Вознесенську, дуже відомий та успішний в Житомирі. Але чому ми говоримо, що це перший в Україні такий фонд? Так, і в Луцьку у вересні створено фонд, але унікальність фонду, який Екоклуб допоміг створити для Славути, у тому, що усі ті, які сьогодні вже існують, вони спрямовані на роботу із ОСББ, із юридичними особами, з підприємцями. Натомість... В чому унікальність даного фонду? Наш фонд працює, власне, для власників приватних домогосподарств, тому що сьогодні всі говорять дуже багато про ОСББ, як утеплювати ці будинки, що робити власникам багатоквартирних будинків. Натомість приватний сектор випадає з уваги. Ми вважаємо, що це неправильно, тому що власник приватного домогосподарства є його господарем, і він не має взагалі жодних обмежень, що робити зі своїм будинком, що робити з своїм домом. Тому інвестиції, окрім того, дуже багато енергоресурсів саме споживається приватним сектором, тому ми вирішили таким чином, створивши цей фонд, заохочувати людей утеплювати свої будинки. Пані, ну ви згадали Славута. А це саме одна Славута, чи рівняни теж можуть звертатися до цього фонду? Ні, власне, цей фонд був створений саме для Славути. Цьому існує декілька логічних пояснень. По-перше, ми пропонували рядові міст таку співпрацю, але оскільки... Маленька ремарочка, в чому полягає сама співпраця фонду із міським бюджетом? Співпраця полягає в тому, що частину коштів для первинного наповнення фонду надає громадська організація «Екоклуб» спільно із представництвом імені Генріха Бьоля в Україні, а також часткове співфінансування Єврокомісії, а частину коштів повинна залучити міська рада.
Відповідно, ми звернулися... А в якому співвідношенні? 50 на 50. Відповідно, ми звернулися з пропозицією до кількох міст. У нас були особисті зустрічі з керівництвом. І Славута наразі виявила найбільше зацікавлення. І ми хочемо подякувати, в свою чергу, міському голові Василю Сидору за таку співпрацю, тому що ініціатива дуже корисна буде для мешканців. А наше рівненське керівництво взагалі не зацікавилось таким проєктом? Річ у тім, що ми первинно шукали маленькі містечка, тому що сьогодні первинне наповнення фонду складає 90 тисяч, і для такого міста, як Рівне, це кошти, на жаль, замалі. 45 тисяч надав екоклуб з фондом Біоля, і 45 тисяч знайшла Славутська міська рада. Але ми, звичайно, сподіваємося, що це такий пілотний проєкт, люди будуть брати кошти, будуть повертати, ініціатива буде розвиватися, і вже такі, коли ми вже побачимо, як функціонує цей механізм, тому що клуб – це теж перший досвід із прописанням всіх нюансів юридичних. Якщо ми бачимо, що така співпраця розвивається, ми будемо, звичайно, тільки раді, якщо до нас буде працювати з іншими. Так, з великими містами, тому що хороша можливість. Скажіть, пані Інно, в револьверний фонд вже звернулося багато людей? Можна говорити про якісь попередні результати? Поки що ми узгодили всі юридичні моменти. На базі Славутської міської ради буде створено підрозділ, куди можуть люди звертатися. І вже з кінця листопада, початку грудня, люди будуть перші кредити отримувати. Але, звичайно, вже є зацікавлені люди. В тому максимальна сума цієї поворотної позики буде 10 тисяч гривень. Що потрібно зробити людині, аби отримати поворотну позику? Так, ми випустили такі от листівки, де кожна людина може подивитися. Тут описано перелік заходів, на які передбачається виділення коштів, тому що з фонду ви можете оплачувати лише матеріали, а не послуги. Заходи, на які передбачається, це модернізація та утеплення стін фасаду будинку, це реконструкція вентиляційних систем, це встановлення лічильників, це також ремонт та утеплення тепломереж та даху. Окрім того, тут є порядок отримання коштів і перелік усіх необхідних документів. А що стосується порядку отримання? Спочатку, звичайно, потрібно зібрати увесь перелік документів. Це з банку, з місця роботи, тобто така стандартна процедура. Потім потрібно написати заяву в довільній формі до цього комітету, який буде розглядати рішення про кредитування, і написати, що саме ви хочете зробити – купити вікно або, наприклад, встановити твердопаливний котел. Потім отримати цей кредит в разі затвердження вашої пропозиції і помісячно повертати, виконати роботи, надати звіт про виконання цих робіт і помісячно повертати кошти. Умови дуже хороші для отримувачів кредитів. Звучить дуже гарно. Так, тому що ми надаємо ці кредити під 3% річних. А чи впливає квадратура помешкання на отримання кредиту і взагалі на право звернутися до револьверного фонду? Ні. Єдині умови є тільки те, що ви повинні бути мешканцем Славути, оскільки це проєктний пілотний проєкт, який розрахований саме на Славуту. Ви повинні надати всі відповідні документи і обґрунтувати, який захід ви хочете зробити. Окрім того, є обов'язковою умовою 30% власних коштів. Тобто, якщо ви хочете купити котел, який коштує 10 тисяч гривень, 3 тисячі гривень ви повинні надати самі, і на 7 тисяч, власне, ви можете отримати цього кредиту. Пані Інно, ви згадували про представництво Генріха Біоля в Україні. Так. Можна ще кілька слів про це представництво? Я думаю, що мало хто знає, але було би цікаво дізнатися більше. Так, це представництво німецького фонду, яке в Україні займається кількома такими напрямками. Це і культурний, і соціальний напрямок, і розвиток екології. Партнером нашим фонд Генріха Біоля вже є багато років. І, власне, за допомогою його ми можемо організовувати і втілювати в життя такі чудові проекти, які можуть допомагати українцям підвищувати рівень свого життя, комфорту, енергоефективності, енергонезалежності країни і, звичайно ж, допомагають зберігати довкілля.
Екоклуб займається ще виданням таких, я дивлюсь, цікавих брошур, звідки так. людина може отримати корисну, дуже корисну на наш час, зважаючи на зимовий період, який нас чекає попереду, інформацію про утеплення, де люди можуть знайти звичайні навіть рівняні такі брошури, ознайомитись з інформацією, як їм вас шукати, як шукати брошури, де їх придати. Власне так, що на жаль, цією програмою «Револьверний фонд» скористатися може тільки мешканці Славути, але ми Усіх рівнян, так, є подібна програма державного кредитування, зокрема, то, що надає Ощадбанк, теж можна брати звідти кредити за хорошими умовами. І до екоклубу ми радимо звертатися за порадою, як утеплювати будинки. Власне, в цій брошурі тут все прописано, які матеріали краще обрати, на що звернути увагу. Вона написана дуже доступною мовою, і навіть людина, яка до цього часу не мала досвіду з утепленням, може порахувати, яка товщина утеплювача потрібна для свого будинку, на які нюанси, наприклад, дошка роси, потрібно звернути увагу. Тут також є така от схема, де можна побачити ваш будинок, і показано, наприклад, що через стіни втрачається 23% тепла, наприклад, 35% через дах може втрачатися. Тобто ви можете подивитися, визначити проблемні зони вашого будинку і на що вам слід зосередити 21 увагу. 21 через вікна? Так. А 9, 12? Так, це через двері, фундамент. Так. Щодо цієї схеми можу сказати, що дуже багато людей недооцінюють перекриття дахове. Тому що дуже велика... Я думала, що більше втрачається через стіни, а дивлюся, що 35 дахів, 23 через стіни. Лише буде дахове перекриття, ви можете до 40% тепла втримати тобто в своєму помешканні. Тобто дах – це дуже важливий елемент архітектури, так, на який не можна зважати, на якому не можна економити, певно. Так, тому ми закликаємо усіх, якщо ви хочете утеплити своє помешкання, але не знаєте як, звертайтесь до екоклубу, ми розповімо. Де вас шукати, куди звертатись, можливо, є сайт, де можна прочитати так, більше інформації? Так, у нас є сайт, власне, на цих всіх брошурах є контакти, екоклуб.рівне.орг. В гуглі ви можете просто ввести екоклуб Рівне і, в принципі, наш сайт. Отримати там буде інформацію. Перший, так, там є абсолютно всі посібники, які ви можете або завантажити, це і утеплення, і реконструкція старих вікон, ну, замість купівлі дерев'яних, і те, як спорудити власними руками сонячний колектор для нагріву води. І як заощаджувати, якщо ви в квартирі, наприклад, живете і не можете зробити якісь такі заходи, як заощаджувати енергію щодня вдома, просто змінивши свої поведінкові звички. Пані Інно, за час існування клубу, чи багато людей до вас звернулися загалом, чи є якісь перші позитивні відгуки, чи можна підбити перші підсумки діяльності кількарічної? Так, за цей час, 98-го року, дуже багато людей отримали консультації від екоклубу. І тому ми можемо сказати, що сонячні колектори, цей проєкт у нас тривав 4,5 роки, 30 сонячних колекторів в Волинській та Рівненській областях вже встановлені. Також ми в певний період практикували утеплення громадських будівель в Острозі та в Волинській області в селі Руда. Є утеплені приміщення. Ми періодично влаштовуємо, наприклад, у Львові такі майстер-класи по реконструкції старих дерев'яних вікон замість встановлення пластикових. У Львові ця проблема досить гостра стоїть, оскільки там... І як результати? Задоволені, вікна служать і будівлі... Менше коштує? Так, звичайно. І це дуже, це набагато безпечніше і для довкілля, тому що це дерево, і для здоров'я тих людей, які там перебувають або мешкають в таких приміщеннях, тому що дерево... Але ж вони вже не мають шумоізоляційного ефекту, певно, що? Так, але не всі вікна і пластикові, які... встановлюють сьогодні. По-перше, це питання якісного виконання встановлення робіт. По-друге, це не всі заявлені вікна гарантують такий ефект. Кілька слів про таке ноу-хау, якщо можна так назвати, сонячні колектори, які день за днем набирають обертів і як проект, як винахід, і все більше людей цікавляться таким винаходом. Що це? Попри те, що існує таке твердження, Рівненська область не досить сонячна, і Волинська так само, ті колектори, які вже встановлені, показують, що насправді вони є дуже ефективними. І люди користуються із квітня по жовтень водою, нагрітою від сонця.
І в приватних домогосподарствах особливо це дуже ефективно, тому що середня вартість такого колектору ви можете спорудити за 7-8 тисяч гривень, в той час як аналоги коштують від 200 доларів на ринку. Ви можете зібрати його власноруч, він складається із дерев'яної рами, власне з абсорбера і баку, тобто нагрівається металева поверхня і через трубки мідні або із іншого металу. Це за умови сонячної погоди? Так. Це за умови сонячної погоди. Якщо, наприклад, такої температури буде, як цього літа ми мали, то бак об'ємом 200 літрів нагрівається до 50-60 градусів. Ну, якщо там 150, то і до 70-80. А в холодну пору року? В холодну пору року, звичайно, є віддача, якщо, наприклад, холодно, але сонце є пряме сонячне проміння, вони не можуть нагріватись до 10 градусів, скажімо. Тоді люди просто догрівають до певної температури і вже набагато легше і економніше догріти воду, так, аніж нагрівати воду з нуля. Цей посібник у нас теж є на сайті, і він кольоровий, з фотографіями, навіть та людина, яка там не знала про нюанси в сварці, вона зможе розібратися і підручних матеріалів виготовити такий колектор. Ми теж надаємо консультації всім бажаючим, тому звертайтеся, якщо ви вирішили. Безкоштовні, так? Так, звичайно, усі брошури і всі наші поради, вони безкоштовними, оскільки ми громадська організація, ми зацікавлені в тому, щоб українці переходили на відновні джерела енергії і використовували ті енергоресурси, які ми вже сьогодні маємо, ефективно, раціонально і безпечно для довкілля. За 7 років екоклуб постійно продукує цікаві проекти, цікавиться новими ідеями, так розвивається. Скажіть, а які проекти у вас ще не реалізовані, але є на порядку денному і що хотілося б втілити в життя? Передусім, ми говоримо сьогодні про револьверний фонд, і ми надіємося, що цей револьверний фонд, який створений в Славуті, буде активно розвиватися, наповнюватися і стане таким взірцем і натхненням для інших міст, зокрема таких великих, як Рівне, для того, аби в себе започатковувати ці ініціативи. Щодо Рівненської області, також ми зараз працюємо над написанням технічного завдання для обласної програми ефективності на 15-20 роки. Щоб запустити подібний фонд на Рівненщині, чи велика потрібна сума для цього? Чесно кажучи, виходячи зараз з досвіду Слабуцького. Зараз, чесно кажучи, не дам відповіді, але ну, напевно, що вдвічі більше. Як мінімум. Так, так. І, можливо, наостанок якісь поради конкретні, корисні для наших глядачів, для наших рівнян, земляків, як перезимувати, ось, як краще скористатися підручними матеріалами, зберегти тепло в своїх помешканнях. Ну, звичайно, порада одна – це утеплюйте свої помешкання, використовуйте енергоресурси ефективно і пам'ятайте, що за нинішні ціни на газ інвестиції в своє помешкання – це дуже вигідно. І ваші вкладення повернуться вже від 1 до 3 опалювальних сезонів. Окрім того, це підвищення комфорту вашого проживання, проживання вашої родини, це заощадження рахунків у майбутньому і також це вирішення екологічних проблем. Якщо ви не знаєте як, телефонуйте в екоклуб, ми вам розповімо як, чим і де можна залучити ці кошти, які можуть стати співфінансуванням з вашими власними коштами, а також знайти варіанти, мабуть, так, якоїсь співпраці, навіть якщо людина не може звернутися в фонд, вона може отримати від вас принаймні пораду. Так, де це можна знайти, та і за дешевшими цінами, наприклад. Ми хочемо наголосити якраз в тому, що навіть отримавши таку от брошуру, ви можете для себе зрозуміти, де у вас проблемні місця і якими утеплювачами краще користатися, але без фахівців в утепленні краще самому цього не робити, тому що повинна бути дотримана процедура для того, аби ваші гроші пішли на ваше тепло і комфорт, а не на вітер, потрібно користуватися послугами фахівців. Фахівці ви теж можете рекомендувати, так? Так, ми можемо рекомендувати не когось одного, а ми можемо рекомендувати. Можете прийти командою. Кількох, так, людина може вибрати сама із переліку тих компаній, які надають сьогодні послуги в Рівному. Головне, щоб це було якісно.
Дякую вам, пані Інно, за таку цікаву, корисну бесіду. Глядачам нагадаю, що з нами сьогодні у студії була прес-секретар громадської організації «Екоклуб» Інна Белаш і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Утеплюйте свої житлові помешкання, не мерзніть, на все добре, лишайтеся на телеканалі «Ритм». Щасливо!